11 ранку. На народне віче біля картонно-паперової фабрики зібралося майже 500 місцевих жителів. Багато дітей. Люди бурхливо обговорюють діяльність, тобто бездіяльність власників підприємства. Стверджують, 2 роки поспіль вимагають, аби на фабриці встановили очисні фільтри. Без них вся непотріб літає у повітрі, забруднює ґрунти, річку Хомору і повільно вбиває людей. Терпець увірвався, і люди підпалюють шини. Представник фабрики тікає від мітингувальників в адмінбудівлю. До людей приїхав керівник району. Чиновник запевняє, найближчим часом проблему вирішать. Ми домовились про те, що ми зустрічаємось з понеділка, коли у нас будуть офіційні результати там, так, забору повітря. І найголовніше, в понеділок має приїхати та проєктна організація, яка робила проєктування цих очисних споруд і котла. І на сьогодні ми маємо говорити про те, що проєктна організація буде в понеділок, і ми їх не випустимо звідси до того часу, поки не отримаємо конкретних сроків, скажімо так, початку роботи цих очисних споруд. Селищний голова показує жахливі фото. Запевняє, фабрика не платить податок на землю. Селище отримує до свого бюджету, мусить отримувати податок на землю. Фабрика не платить податок на землю. Все, 2 роки, це вже 1 мільйон гривень. Люди чиновникам не вірять. Приймають рішення перекрити автотрасу Полонне-Понінки. Мітингувальники не проти, аби завод працював. Хочуть, аби не вбивав. Зробили з фабрики вбивцю натуральну. Податків не платять і працює наших понінківчан, там чоловік 200, мабуть. І то вони працюють по 12 годин, що категорично заборонено, я сам спеціаліст бумажної промисловості, 12 годин не мислимо на бумажній машині відробити. Скажіть мені, ви хочете, щоб закрили фабрику? Ні. Ми хочемо. Ми не хочемо, щоб фабрику закривали, ми хочемо, щоб нас не вбивали. Не всі водії схвалюють методи боротьби понінківчан. Деякі намагалися прорвати кордон на пішохідних переходах. Водій мікроавтобуса таки наїхав на людей. Одного мітингувальника з травмою ноги забрала карета швидкої. Перевірити фабрику на дотримання законодавства щодо охорони навколишнього середовища нині не можуть. Ані влада, ані міліція, ані екологи. В державі діє мораторій на перевірки підприємств. Проте екологи зізнаються, приписи про порушення на фабриці були і раніше. Те, що викидають у повітря сьогодні, таки шкодить здоров'ю людей. Сажа – це тверді суспендовані частинки, недиференційовані за складом, і в даному випадку це здебільшого сполуки вуглецю і органічні сполуки. До речі, серед цих сполук можуть бути і канцерогени. Автотрасу Полонне-Понінки перекрили на кілька годин. У сутичках біля фабрики постраждалих не було. Травмованому на дорозі чоловіку медики надали допомогу. На допомогу від влади чекають і діти та дорослі селища Понінки. Чекають терпляче. Та наскільки вистачить терпіння?